Троє людей з лабораторно підтвердженим діагнозом коронавірусу лікуються в Костянтинівській інфекційній лікарні. Як знезаражують одяг, постільну білизну та інші матеріали після контакту з хворими, дізнавалися мої колеги. До кожного боксу окремий вхід. Лікарня розподілена на дві зони. Медпрацівники їх називають чистою та забрудненою. У цій медсестри та лікарі одягають захисні костюми перед тим, як йти до хворих. Комбінезон одноразовий, халати одноразові. Це комплекти, в яких є і маска, і захисний екранчик, і чехольчик, і халат, і бахіли. Після контакту з інфікованими медперсонал роздягається у так званій брудній зоні. Для одягу та масок з рукавичками тут окремі пластикові місткості з хлормісним дезрощином. У нас є нарукавники для санітарочок. От вона зняла нарукавник один, замочила. Побризала руки. Второй замочила, побризала. Халат точно так же вот таким макаром вот он выворачивается во все вовнутрь. Все так вот снимается, все вовнутрь, чтобы вот этой наружной частью не касаться. Все сюда тоже замачивается. У цій місткості використані костюми. Час для їхнього знезараження – щонайменше година. Для кожного, у кожної групи вірусів чи бактерій чи є різна по регламенту к этому дезасобу. Існує різний відсоток розчину, який ми повинні використовувати. От. І тому ми вбиваємо все. Тут дезінфікують голки, вату та швидкі тести на коронавірус. Тримати їх у дезрощенні необхідно щонайменше годину. Ми їх викидаємо як звичайне побутове сміття, і їх вивозить Комунтранс на полігон побутового сміття. Постільну білизну хворим видають в лікарні. Її дезінфікують в пральні. Перуть за температури 90 градусів та прасують. Матраци, подушки та покривала обробляють у дескамері. Тут це все прожарилось, і вона йому витягує таку ж дверь, як і там відкривають, але воно вже все чисте. Інфекційна лікарня розрахована на 90 пацієнтів. Зараз тут троє пацієнтів з COVID-19 та 17 з іншими інфекційними захворюваннями. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.